Tidy up the room. Прибирати кімнату. Kim is tidying up his room. Кім прибирає свою кімнату? Andy tidies up his room every week. Енді прибирає свою кімнату кожного тижня. Little Jimmy helps his mother to tidy up the room. Маленький Джиммі допомагає мамі прибирати кімнату. Kevin doesn't tidy up his room every day. Кевін не прибирає свою кімнату кожного дня. Do you tidy up your room? Ти прибираєш свою кімнату?